Керівництвом відділу Державної пенитенціарної служби області прийнято рішення і безпосередньо за наказом Державної пенитенціарної служби України щодо перетворення Чернівецького слідчого ізолятора Чернівецької області в Чернівецьку установу виконання покарань безпосередньо метою і завданням цього перетворення є те, щоб. Чернівецький слідчий ізолятор, який до сьогоднішнього дня виконував функцію слідчого ізолятора, після його перетворення буде виконувати функцію тримання у приміщеннях засуджених до довічного позбавлення волі. Безпосередньо передбачено на початок створення 50 таких місць для відповідної категорії. Ну, на сьогоднішній день можемо сказати, що маємо вже рішення реєстраційної служби щодо а, перетворення чернівецького слідчого ізолятора на чернівецьку установу виконання покарань, яка б, на сьогоднішній день буде виконувати, дія і буде тримати в своїх приміщеннях відповідну категорію осіб. Коротенько хочу сказати про структуру. Державної пенітенціарної служби області відповідно в склад служби Чернівецької області знаходиться дві установи. Це безпосередньо Чернівецька установа, яка вже буде називатися по-новому, і Сокірянська виправна колонія номер 67 Також під підпорядкування відділу пенітенціарної служби області знаходиться кримінальна виконавча інспекція. Яка курує осіб, які проходять іспитовий термін. На сьогоднішній день діяльність служби забезпечує 635 осіб, з яких 380 осіб являються тістованими. В місцях позбавленої волі області знаходиться майже 960 осіб на сьогоднішній день. Відповідно, іспитовий термін також е, майже тисячі осіб перебуває на обліку в кримінальній виконавчій інспекції. Крім зміну е, назви Чернівецького слідчого ізолятора на Чернівецьку установу виконання покарань зараз е, проводиться е, капітальні ремонти щодо переобладнання наявних приміщень, е, під приміщення, е, спеціальні приміщення для тримання даної категорії осіб треба сказати що приміщення для даної категорії сів вони будуються е, спеціально тобто вони знаходяться підвищеною е, обладнаються по підвищеними мірами безпеки і відповідно на ці нужди державною пенітенціарною службою нам було виділено е, за 14-й, будемо казати за другу половину 14-го року і першу половину 15-го року Десь 500, 560 тисяч гривень на сьогоднішній день роботи щодо обладнання даних приміщень проведено на 50%. Так само треба казати, що відбування покарання у вигляді довічного позбавлення волі це є ну, специфіка, і відповідно останнім часом є дуже багато змін до кримінального виконавчого кодексу. Де дані категорії засуджених ну, збільшено права в частності раніше не було такого права, як надання довгострокових побачень. На сьогоднішній день, змінами у кримінальному виконавчому кодексі, дані категорії надано право на довгострокове побачення. Що це є? Довгострокове побачення надаються до трьох діб. Відповідно в установі має бути обладнане приміщення, де от люди або родина, близька родина. Це надається право тільки дружині, батькам, ну або дітям. Вони заходять і протягом трьох днів вони перебувають разом. Тобто вони виводяться із цих камер, де вони відбувають покарання, і перебувають в інших камерах, Ну відповідно теж під наглядом. На сьогоднішній день таких, таке приміщення у нас є тільки одне. Ми ще будуємо ще два таких приміщення для того, щоб задовільняти потреби в повній мірі для даної категорії.